Від початку березня п'ятеро місцевих господин з-під Волочиська приходять на волонтерську кухню церкви християн Віри Євангельської. Їхня робота – приготування вареників та випічки для військових. Березня ми почали виготовляти вареники. Кожного дня ми виготовляли, з понеділка по п'ятницю ми робили вареники, там в день могли від 5 тисяч, одного дня навіть було 9 тисяч вареників. Приходили навіть допомагати не тільки з нашої церкви люди, а й з-під Волочиська. Було навіть по 30-40 жінок в день, які виготовляли вареники. Потім почали, коли вже стала на дворі жара, вареники неможливо було перевозити, ми почали пекти печиво. Печиво і батончики робити. Випікають щодня по 10-12 коробок печива, а батончики готують за спеціальною рецептурою. Спочатку інгредієнти змішують, а потім обкачують у кокосовій стружці. Господині кажуть, від військових отримували схвальні відгуки. Нам одна жінка дала рецепт суміші дитячої, горішки додаємо, і молоко, і масло. Було багато, наприклад, з Ірпіня нам попало якраз той момент, коли вони були в бомбосховищі і попали наш печенько, то вони навіть дякували, писали так, що якраз той момент, коли вони були дуже голодні, що їм потребували їжі і їм попав наш ящик з печенька. Продукти для приготування випічки купують волонтери, в тому числі з-за кордону, каже Руслан Пеняга. Нам дуже допомагають брати з Америки, які жили в цій помісній церкві, які жили на навколишніх церквах, в селах, ходили в церкву і виїхали тому 15, 20, 30 років. Вони так живуть там, але душею вони тут нам дуже допомагають там коштами, щоб ми могли закупити там різні товари. Крім приготування смаколиків, раз у місяць роздають допомогу для переселенців із 3 громад – Підволочиської, Скалацької, Скориківської. Це продукти, одяг, предмети гігієни, дитячі пакунки. Допомагають 300 потребуючим сім'ям. Ми роздаємо продуктові пакети, десь приблизно 15 кілограм різних продуктів, там каші, всякі там тушонки, макарони. Цими продуктами нам допомагають різні фонди. То ми тут мотивація наша допомогти людям, донести людям Христа, і ми воїни, і ми тут, це наша робота, ми тут воюємо. Лілія Лобур, Оксана Максимлюк, новини на Суспільному, Тернопільщина.